Я вітаю всіх своїх слухачів, які сьогодні виявили щире бажання приєднатися до курсу «Всесвітня історія культури». Цей курс буде дуже корисним для слухачів, тому що ми з вами зможемо дослідити надбання світової вітчизняної культури. Я дуже сподіваюся, що ми зможемо розширити загальнокультурний з вами гуманістичний свій світогляд, позбавлений будь-яких ідеологічних упереджень. Крім того, мені здається, що цей курс буде дуже корисним для вивчення мистецьких стилів, напрямків, можливо, трактування специфічного або універсального окремих культурних процесів і, звичайно ж, дослідити нові принципи сучасних комунікативних культурних процесів, які здатні безпосередньо стати базовим фундаментом щодо врахування гармонійного сущого в глобалізаційному процесі і самої людини. Ми не зможемо в повній мірі розкрити всі питання всесвітньої історії культури, тому що ми розуміємо, що це дуже масштабний, дуже глибинний матеріал, який, по суті, неможливо охватити, розкрити через 8 лекцій, які ми з вами тут будемо прослуховувати. Так? Тому я дуже сподіваюся, що оці концептуальні витоки, на які я хотіла б звернути увагу в більшій мірі, так? Створити загальну картину бачення всієї всесвітньої історії культури і для себе виділити якісь основні цікаві моменти. Саме тому я хотіла б звернути вашу увагу на саму структуру курсу. Вона буде складатися безпосередньо з 3 модулів. Перший модуль буде повністю присвячений розгляду тих понять і концепцій, які безпосередньо відносяться до осягнення самого феномену культури. Другий модуль буде в більшій мірі візуалізований, де ми з вами прослідкуємо історичні витоки, саме історичні витоки розвитку світової культури. Третій модуль в більшій мірі, він буде орієнтований на розкриття базових, фундаментальних таких от глобалізаційних тенденцій і специфічного характеру сучасного мистецтва і культури. Тобто, ще раз зазначу, що останній модуль буде в більшій мірі торкатися проблем культурної адаптації людини, та, можливо, через подолання її культурного шоку, міжкультурних протиріч. Також звернемо увагу на культурні взаємодії з представниками національних культур Західної Європи, Центральної, Північної Америки, ісламського світу, можливо. Крім того, хотілося б встигнути звернути увагу на міжкультурний діалог і кроскультурну комунікацію в рамках культурного процесу, на сучасну культуру, як вияв тенденції діалогізму, і, звичайно ж, культурні феномени 20-21 століття, які дозволять розкрити моральні, інтелектуальні, естетичні цінності як духовну складову всесвітньої культури. По закінченню курсу мені б дуже хотілося почути ваші коментарі, ваші відгуки, ваші пропозиції, можливо, щось потрібно додати, якісь знання, теми поглибити і розглянути їх більш детальніше. Всі ми розуміємо, що це дуже
об'ємний матеріал, який не дає змоги, знову ж таки, нам розглянути всі питання на глибинному рівні, але зважаючи на свій досвід, не тільки теоретичного плану, а й практичного, я дуже сподіваюся на наш з вами діалог, на нашу співпрацю і на покращення цього курсу для розвитку самого нашого університету. Та? Безпосередньо також сподіваюся на вашу самостійну роботу, якій відводиться велика частина часу. Та? Ваші особисті пошуки, ваші особисті знання, ваші особисті інформаційні доповнення мають реалізацію, можуть бути реалізовані через написання письмової роботи, вибір форми роботи залишається за вами, це може бути і стаття, і есе, і реферат, тобто тут не принципово, але оцей підхід для розкриття тих необговорених питань, він залишається актуальним. Тому прошу всіх до роботи, прошу до розгляду і осмислення мого курсу. Приступаючи до вивчення такого складного і, на мій погляд, специфічного явища як культура, треба звернути перш за все увагу на багатозначність цього поняття. Зразу зазначимо, що у 1952 році американські дослідники Кребер і Клакхон нарахували вже близько 164 визначень терміну «культура». Вже через 20 років французький культуролог Абрам Моль вказував на 250 таких визначень. Зараз близько 500 визначень цього терміну нараховуються сучасними дослідниками. Зрозуміло, що проаналізувати їх усіх ми не маємо змоги, тому зупинимось на основних. Звичайно, перш за все, ми скажемо, що слово «культура» латинського походження і в буквальному перекладі означає обробок, догляд, вдосконалення. Стосовно духовного життя людини, вперше це поняття було використано філософом Цицероном у праці «Тускулуанські диспути», 45-й рік до нашої ери, прошу звернути увагу. Він називає філософію культуру душі, тобто мистецтвом досконалення своїх розумових здібностей. Сучасне розуміння поняття культури запропонував німецький послідовник Пуфендорф у 1684 році. Поняття культури він вживає для позначення всього того, що відрізняється від природнього, тваринного, ну, тобто того, що створене людиною, має соціальне, позабіологічне походження. Слід зазначити, що у цьому розумінні культура розглядається і як сукупність усіх матеріальних і духовних цінностей, створених людством за час свого існування. У цьому значенні поняття «культура» вживається і в наші дні. Звичайно, перш за все, ми скажемо, що слово «культура» латинського походження і в буквальному перекладі означає обробок, догляд, вдосконалення. Стосовно духовного життя людини, вперше це поняття було використано філософом Цицероном у праці «Тускулуанські диспути», 45-й рік до нашої ери, прошу звернути увагу. Він називає філософію культуру душі, тобто мистецтвом досконалення своїх розумових здібностей. Сучасне розуміння поняття культури запропонував німецький послідовник Пуфендорф у 1684 році. Поняття культури він вживає для позначення всього того, що відрізняється від природнього, тваринного, ну, тобто того, що створене людиною, має соціальне, позабіологічне походження.
Слід зазначити, що у цьому розумінні культура розглядається і як сукупність усіх матеріальних і духовних цінностей, створених людством за час свого існування. У цьому значенні поняття «культура» вживається і в наші дні. Він називає філософію культуру душі, тобто мистецтвом досконалення своїх розумових здібностей. Сучасне розуміння поняття культури запропонував німецький послідовник Пуфендорф у 1684 році. Поняття культури він вживає для позначення всього того, що відрізняється від природнього, тваринного, ну, тобто того, що створене людиною, має соціальне, позабіологічне походження. Слід зазначити, що у цьому розумінні культура розглядається і як сукупність усіх матеріальних і духовних цінностей, створених людством за час свого існування. У цьому значенні поняття культура вживається і в наші дні. Тепер хотілося б звернути вашу увагу на основні сучасні підходи до визначення категорії культура. За моїми підрахунками, таких визначень систем, так, визначень я нарахувала 6. Кожна з них має свої особливості, і ми спробуємо їх зараз проговорити і звернути на ці особливості увагу. Отже, першим таким підходом можна вважати соціально-атрибутивне визначення категорії культура. Тобто трактування культури як специфічного змісту суспільного життя. Що мається на увазі? Тобто те, що поза суспільством вже не вважається культурою. Саме культура в рамках людської природи визначає сама себе. Наприклад, Маліновський називає культурою соціальне наслідування. Ортега і Гасет, відомий іспанський філософ, говорить нам, що культура – це соціальне спрямування, що набуває якби людських рис, коли людина культивує свої індивідуальні біологічні характеристики, особливості, скажімо так. Флієр називає культуру те, що є соціальним досвідом колективної життєдіяльності людини. Всі ці приклади нам підкреслюють соціально-атрибутивне визначення категорії культура. Тепер звернемося до іншої системи визначень. Ця система називається діяльнісні визначення, тобто трактування культури як специфічного способу людської діяльності. Культура при цьому розглядається як цілісна єдність способів і продуктів людської діяльності, в яких реалізуються її активності, яка слугує її самовдосконаленню, задоволенню потреб, гармонізації відносин між людьми і суспільством, ну і, звичайно, між людиною і природою. Наслідок визначення цього розуміння – людина та її розвиток за таким трактуванням стають похідними стосовно способів, засобів, технологій діяльності, тобто культура виступає тільки в предметній формі свого існування. Третьою групою визначення культури можна вважати визначення культури як сфери самоствердження та розвитку суспільних сил людини. Тут культура і людина в певному розумінні одне ціле, оскільки культура живе в людях, в їх творчості, переживаннях, водночас люди самі живуть в культурі. Культура, з одного боку, постійно занурює людину в протиріччя і ситуації, які вимагають вирішення,
А з іншого вже якби пропонує засоби подолання цих протиріч, засоби, за допомогою яких людина утверджує себе в цьому світі. Наступною системою визначень можна назвати аксіологічні визначення культури, тобто сприйняття культури як сукупності саме матеріальних і духовних цінностей. Цінність є значенням предмета для людини як суб'єкта культури. Ще Хайдеггер свого часу зазначав, що культура – це реалізація верховних цінностей шляхом культивування людських чеснот. Це саме аксіологічне визначення. Наступне – семіотичне або інформаційно-знакове визначення, де культура – це сукупність мов, що кодують інформацію про сприйняття народу, характер і рівень його знань, вірувань, моральні уявлення тощо. Говорячи про ці визначення, безпосередньо можна пригадати Лотмана, який говорив, що культура – це механізм, що створює сукупність текстів. Або ж пригадати того ж самого Успенського, який сказав, що культура – це своєрідна знакова система. Шостим ланцюгом класифікації визначень культура – можна назвати визначення культури як системи. Саме тут істотним є визначення культури як багатоелементної за своїм складом, тому науковому дослідженню мають підлягати не тільки різні аспекти культури, але й різні форми її існування. А це і наука, і мистецтво, і техніка, і релігія, і мораль. Ну і, звичайно, різні соціальні інститути: політичні, правові, освітні тощо. Отже, аналіз оцих представлених підходів до визначення культури дає змогу зробити нам висновок, що формулювання змісту досліджуваного поняття фактично відбувається лише відображається, представляється, так, лише один бік цього складного явища. Самий підхід до культури обумовлений багато в чому дослідницькими настановами, оскільки, по суті, культура стає об'єктом визначення з боку філософів, істориків, соціологів, психологів, етнографів тощо. Тобто спосіб опанування дослідження феноменом потрапляє в залежність від теоретичної методики. Водночас усі інтерпретації культури можна розглядати не як взаємовиключені, а як взаємодоповнюючі. І це, по суті, дає змогу сформулювати саму сутність цього багатогранного явища, специфічного, по суті, явища. Крім того, хотілося б звернути вашу увагу на проблему співвідношення природи і культури, яка є однією з перших в розумінні, в опануванні самого феномена культури. По суті, культура не може бути зрозумілою, не виділивши її, якщо ми не виділимо її в особливу сферу реального щодо природи. Вже в початкових способах пізнання культури її визначали як відмінне від натури, від самої природи. Таке визначення на довгий час заклало розуміння природи і культури як рівнозначних субстанцій, сфер буття, не тільки роз'єднаних, але й протилежних одна одній. Однак очевидність того факту, що людина – суб'єкт та носій культури, постійно перебуває
в об'єктивному зв'язку з природою, вимагає від нас вбачати цю абсолютизацію, та, це визначення, його однобічність, викривлення дійсності щодо взаємозв'язку природи та культури. На рівні з цим традиційним уявленням стосовно природи та культури існує протилежне бачення, яке в свою чергу розмиває своєрідність культури повним ототожненням її з природою, перенесенням на культуру природньо-біологічних характеристик людини. У такому випадку культуру розуміють як пряме продовження органічних пристосувань, як вироблені на основі інстинктів форми поведінки, що гарантують людині перш за все її виживання. Обидві крайні позиції, уявлених про природу і культуру, лише загострюють проблему їх співвідношення, вимагаючи визначення як своєрідності, так і взаємозалежності цих реалій буття. Вже на рівні визначення змісту поняття «природа» та «культура» простежуються їх взаємозв'язки. Поняття культура у первинному значенні обіймає все те, що оброблене, перетворене людиною, а значить суспільством, що несе в собі людське начало. Таким чином, перше визначення поняття природа і культура виявляють їхню відмінність. Під культурою розуміють щось створене людиною, і в цьому значенні штучне. Під природою все натуральне, що існує за незалежними від людини законами. Але ж в дійсності, тобто об'єктивно-історичному існуванні, природа, культура, суспільство являють собою нерозривну єдність, цілісність, ніяк не механізм суми окремих частин. І хоча на перший погляд межа між культурою та природою здається очевидною, насправді культура не тільки відрізняється від природи, але й передбачає її наявність як постійну і необхідну умову свого існування та розвитку. Це, по-перше, об'єктивні природні умови, як загальний предмет людської праці, завдяки чому здійснюється саме людське життя. По-друге, це об'єктивне матеріальне начало в самій людині. Таким чином, можливості буття культури задаються природою. Природа – вихідний пункт людського розвитку. Людська залежність від природи базується не тільки на тому, що людина – продукт органічної еволюції природи. Процес людського буття дедалі більше потребує взаємозв'язку з природою як необхідної передумови. Однак змістом людського буття є культурне вивільнення із стану безпосередньої залежності від природи, підпорядкування цієї залежності людському розуму, волі. Тому, перебуваючи в об'єктивному зв'язку з природою, людина виробляє суб'єктивні засоби та створює умови оволодіння цим зв'язком. Отже, зазначимо, що культура – специфічний спосіб існування людини в природі. Не тільки не усуває значення останньої в людському бутті, але й сама є засобом взаємозв'язку, засадою людської єдності з природою. Культура, по суті, сприяє виділенню людини і суспільства з природи і водночас є засобом вписування людини в природу. Чим гармонічніша ця взаємодія людини і природи, тим яскравіше її життя з точки зору культурного розвитку. Тепер давайте розглянемо наступну підтему – структура, рівні та функції культури в суспільстві. І зразу зазначимо, що традиційний поділ культури на
матеріальну і духовну не можна вважати достатнім з огляду на розкриття її смислового аспекту. Багато сучасних дослідників структури культури виявляють два рівні функціонування самої культури – спеціалізований і буденний. Буденна культура пов'язана із побутовою практикою людини, засвоюється на рівні виховання, соціальних контактів. Спеціалізована культура вимагає спеціалізованої освіти. В межах спеціалізованої культури виокремлюють її кумулятивний і трансляційний характер, її компоненти, скажімо так. Кумулятивний рівень, кумулятивні компоненти реалізуються через процеси накопичення професійного соціокультурного досвіду, акумуляції окремих цінностей суспільства. Кожному кумулятивному елементу на спеціалізованому рівні відповідає елемент на буденному рівні. Кумулятивні компоненти включають в себе культурні, соціальні організації і регуляції, господарча, правова, політична культури на спеціалізованому рівні, домашнє господарство, мораль і суспільна думка, міжособистісні стосунки і звичаї на буденному рівні. Крім того, можна виділити культуру пізнання світу і людину, філософська, наукова, релігійна, художня культура, ну і так далі. Да? На буденному рівні це практичні технології, магія, містика, ужиткове мистецтво. Знову ж таки, список можна продовжити. Розділення ще існує на культуру фізичної репродукції, реабілітації і рекреації людини. Сексуальна культура, культура фізичного розвитку, медична культура, кулінарна культура, культура відпочинку, масовий спорт, спілкування, ну і так далі. Та на буденному рівні, знову ж таки, є свої реалізації. Виявлення сфери культури дозволяє з'ясувати основні її функції. До них належать, як ми бачимо на схемі, перш за все, адаптаційна функція, яка забезпечує пристосування людських спільнот до динамічних, природних і суспільних умов їхнього існування. Другою функцією є інтеграційна функція, здійснює соціокультурну консолідацію людей, об'єднання, та підтримує комфортні умови їхнього колективного існування завдяки формуванню спільних смислів, спільних цілей, соціальних ідеалів, ну і так далі. Так? Культура освіти, наприклад, культура проходження акредитації освітньої програми та в вищому навчальному закладі і так далі. Нормативна функція передбачає наявність системи звичаїв, стандартів поведінки, способів життя, які забезпечуються на значному досвіді соціокультурної регуляції і впроваджують життєдіяльність людей у суспільство. І нарешті пізнавальна функція сприяє накопиченню соціально значущих, раціональних та ірраціональних уявлень і досвіду, впорядковує і систематизує уявлення про навколишній світ з метою перетворення дійсності. Основним результатом реалізації цієї функції стає створення унікальної картини світу. Звичайно, що наведений перелік функцій не вичерпує усієї повноти взаємодії культури і суспільства, проте дає певне уявлення про ті завдання, які культура покликана виконувати.
Тепер безпосередньо з вами перейдемо до нової підтеми, яка називається типологія культур, етнічна, національна та світова культура. І зазначимо, ще раз підкреслимо, що безкінечна складність феномену культури та різноманітність його проявів вимагає, звичайно ж, певного їх впорядкування. Тому класифікація культури може здійснюватись як в просторі однієї культури, так і стосовно множинних культур як ціннісних феноменів. Основою побудови типології культур є певні ознаки, що дають змогу об'єднати окремі феномени в групу і розрізняти їх за наявністю чи відсутністю цієї ознаки. Вибір підстави для класифікації визначається завданням конкретного дослідження. Сучасне культурологічне знання представлене різними типологіями. Культуру класифікують за такими ознаками. По-перше, за змістом – регресивна, прогресивна, традиційна, модерністська, ну і так далі. За основним споживачем – це може бути масова культура, елітарна культура. За кількістю домінуючих стилів – моностильові, полістильові. За домінантними формами – міфологічна, релігійна, наукова. Слід зазначити, що у етнографії використовується господарчо-культурна типологія на основі комплексу особливостей самого господарства і культури, що складаються в народі, які перебувають на одному рівні соціально-економічного розвитку і в подібному географічному середовищі. Згідно з цією типологією, окремлюється три послідовних культурно-господарчих типи до капіталістичної доби – присвійний, мисливство, рибальництво, збиральництво, ручне землеробство, орне землеробство. Визначається також розділення культур на матріархальні та патріархальні. Провідними цінностями матріархальної культури є зв'язок з землею, кровні узи, пасивне ставлення до природи, рівність усіх людей. Патріархальні культури ґрунтуються на суспільній ієрархії, відносинах підкорення, вторгнення у довкілля. Підставою для класифікації культур можуть виступати також їх технологічні основи. Наприклад, Лотман, спираючись на процес зміни типів комунікації, виокремлює неписемну культуру, писемну, книжну культуру нових інформаційних технологій. Важливою підставою для культурної типології є також домінантні типи соціальної консолідації. Так, той же самий Флеєр виділяє кровний та етнічний типи культур. Перші характеризуються домінуванням кровних зв'язків в суспільстві, збережених у формах сучасної сім'ї. Другий же гуртується на досвіді спільного проживання на спільних територіях, спільній господарській діяльності та обороні. У добу виникнення буржуазних націй здійснюється становлення національного типу культури, в межах якого знижується значимість станової диференціації та починають домінувати загальнонаціональні стандарти культурної компетентності, національний економічний інтерес. Найбільш значимими сегментами цілісних локальних культур є субкультури. Субкультура об'єднана спільним стилем життя, ієрархією цінностей, менталітетом носіїв. Існування субкультури пов'язане тим, що практично кожна культура внутрішньо неоднорідна, об'єднуючи різні за становами, професійними, конфесійними, функціональними ознаками групи. Крім того, слід зазначити, що субкультура завжди герметична, вона не прагне вийти за свої межі. Субкультури можуть бути заснованими на спеціальній чи віковій специфіці.
Конфесійна культура об'єднує людей на підставі спільної релігії і світоглядних настанов. Вона задає певні норми побудови поведінки, залучення до духовних цінностей. В свою чергу, професійна культура ґрунтується на визначенні спільності свідомості та поведінки на підставі особливостей технології певної професійної діяльності, професійної традиції, професійного сленгу. Станова субкультура проявляється в символах соціальної престижності, стилі поведінки, одягу, способі життя, які покликані виразити становлення до існуючих в окремому середовищі соціальних порядків. Виникнення молодіжних субкультур пов'язано із невизначеністю соціального статусу молодої людини в тому її віці, коли вона є фізично і психологічно готовою до участі в дорослому житті. Молодіжні субкультури дають юнакові можливість пошуку майбутньої соціальної ролі, яку він отримає в процесі залучення до неформальної групи. Таким молодіжним субкультурам властиві зовнішній протест проти соціально значущих цінностей, підтримання повного підпорядкування системі внутрішньогруповим нормам, обстоювання гедонізму як стратегії існування, мораль вседозволеності тощо. Своєрідним феноменом сучасності стало становлення масової культури. Її зародження супроводжують процеси урбанізації та індустріалізації, формування транснаціональних корпорацій та індустріального суспільства. Вченими виділяються такі основні компоненти масової культури, і зараз я хочу їх зазначити. По-перше, індустрія субкультури дитинства і масова школа, спрямовані на універсалізацію виховання, стандартизацію ціннісної свідомості людини. Засоби масової інформації, що інтерпретують актуальну інформацію на основі стандартизованих кліше, система державної ідеології та масової соціальної міфології, яка контролює свідомість людини та їх електоральну поведінку на основі примітивізації системи цінностей. Крім того, це організація та стимулювання масового споживання, попиту, що формує стандарти престижності та вкорінює споживання як самоціль існування людини, формування іміджу та фізичної досконалості індивідів, які запроваджують стандартизацію самого ідеалу людини. Індустрія розваг спрямована на примітивізацію смислів художньої творчості. Сучасна історична типологія культури виходить з того, що соціокультурні утворення еволюціонують шляхом самовдосконалення, наповнюючи, рухаються до більш високого рівня організації. Український дослідник Павленко виділяє такі етапи світової історії культури. І зараз я хочу їх зазначити і звернути на них увагу. Це первісне суспільство, по-перше. Друге – формування різних цивілізацій, що починаються з неолітичних революцій. Різні цивілізації давнини – це третє, перше тисячоліття до нашої ери. Традиційні цивілізації – перше тисячоліття до нашої ери, 15 століття. І індустріальне суспільство – та макроцивілізація, починаючи від 16 століття. Безперечно, особливе місце в культурологічних дослідженнях посідає проблема співвідношення культури і цивілізації. Тому саме наступна наша підтема – це культура і цивілізація. Зазначимо, що якщо поняття культура є складним для розуміння на науковому рівні і добре окреслюється іншими поняттями на буденному рівні,
То поняття цивілізація в науковому плані і на рівні буденного сприйняття є найбільш неоднозначним із усього понятійного апарату культурології. Термін «цивілізація» латинського походження і в буквальному перекладі означає «громадський», «державний», «вихований». У вжиток він входить лише в XVIII столітті. Мірабо у праці «Дух законів» або «Трактат про народонаселення» 1757 рік використав його як термін, що означав пом'якшення звичаїв простору. Просвітники XVIII століття під цивілізацією розуміли таку стадію розвитку людства, яка характеризується насамперед винайденням писемності, що гарантувало надійний спосіб зберігання та передачі інформації, створення складних форм релігії та закладанням основ держави. Цивілізаційним вони називали таке суспільство, яке ґрунтується на засадах розуму та справедливості. Цивілізаційним вони називали таке суспільство, яке ґрунтується на засадах розуму та справедливості. У сучасній науковій літературі немає єдності у трактуванні цього поняття, тому важко тільки на основі точок зору сформувати єдине визначення. Часто поняття цивілізації використовують як синонім до поняття культури, що не має іншого смислового навантаження – антична культура, антична цивілізація. Інколи термін «цивілізація» вживається для позначення матеріальної культури, що характеризується розвитком продуктивних сил, рівнем техніки, побудовами умов технічного розвитку тощо. У такому випадку цей термін пристосовується до духовної культури. Поняття «цивілізація» вживається для характеристики стану суспільного розвитку, що настає після первісно-общинного ладу. При цьому виділяють такі ознаки цивілізації – створення класів і держави, приватна власність, розподіл праці, урбанізація, виникнення писемності та науки. Поняття «цивілізація» може вживатися для позначення окремих станів у розвитку суспільства або народів, наприклад, буржуазна цивілізація, технічна, аграрна та інші. У цьому разі вона може збігатися з поняттям суспільно-економічної формації. Однак у межах однієї цивілізації можуть співіснувати різні формації. Азіатська цивілізація стосується буржуазної Японії. Поняття «цивілізація» може вказувати на певну єдність та цілісність різних культур, підкреслюючи їх загальнолюдський характер. Ну, наприклад, сучасна цивілізація. Хотілося б зазначити, що духовне життя людини здійснюється в ідеальних і суб'єктивних формах. Воно невід'ємне від суб'єкта, є його внутрішнім суб'єктивним станом і належить до явищ культури. Якщо культура включає в себе з одного боку багатство внутрішнього суспільного світу людини, а з другого ті цінності, що мають позитивне значення для людини, сприяють її розвитку, збагаченню, то цивілізація охоплює все створене людиною. Наприклад, це матеріальні здобутки, технічні досягнення, а також мораль, право, мистецтво, ну і все інше духовне життя людини. Разом з матеріальними чинниками вони становлять об'єктивний світ людини, в якому вона живе і діє, її соціальне буття. Тому цивілізація має більш чітко виражений соціальний зріз, ніж поняття культури. Крім того, якщо цінності культури мають чітко виражену позитивну спрямованість,
то цивілізація охоплює все створене людиною, у тому числі явища, що можуть мати шкідливі, негативні наслідки. До витворів сучасної цивілізації, наприклад, належить атомна бомба, але нікому не спаде на думку зараховувати її до явищ культури. Екологічна криза, психологічні стреси, що є наслідком динамізму сучасних процесів, та інші негативні соціальні наслідки науково-технічного прогресу. Це теж характерні риси сучасної цивілізації. Тому поняття культури вказує на якість та рівень духовно-морального потенціалу суспільства. Поняття ж цивілізації характеризує стан та умови соціального буття людини, що виявляються у достатньому рівні технічного розвитку та асортименті послуг і зручностей, комфорту, що може забезпечувати суспільство на цій технічній основі. За одним із сучасних визначень, термін «цивілізація» об'єднує соціокультурну специфіку суспільства, яка враховує саморозвиток, ліквідацію і самоізоляцію автономних локальних цивілізацій, історичну еволюцію людства. Дотепер ще не розроблено єдиних методологічних принципів та критеріїв класифікації певної історичної спільноти. Визначення якості автономії цивілізації, яка формується на основі єдності історичної долі народів, які проживають в одному регіоні тривалий час і мають культурні взаємозв'язки. Ці чинники визначають рівень схожості форм і механізмів соціальної організації та регуляції в соціально-правовому і культурному аспектах. При постійних активних взаємовпливах цивілізацій кожна з них зберігає етнографічне розмиття. На підставі системних різних точок зору можна визначити такі основні відмінності категорій культура та цивілізація. Поняття культура семантично ширше, ніж поняття цивілізація. Вона застосовується як до певного племені, наприклад, культура ірокезів, так і до цілих континентів, наприклад, культура Європи. Поняття культура включає в себе як науково-технічний прогрес, так і духовно-гуманітарні спадковість між племенами. А в понятті цивілізація явно відчуваються матеріально-виробничі пріоритети. Поняття культура тісно пов'язане з расовою, національною специфікою людських груп, в той час як поняття цивілізація тяжіє до загальнолюдських, глобальних масштабів. Поняття культура обов'язково передбачає наявність в ній цементуючого релігійного начала, без якого неможлива будь-яка духовність. Цивілізація ж безрелігійна. Як зазначав Бердяєв, культура має душу, цивілізація ж має тільки методи і знаряддя. Дослідження останньої четверті ХХ століття дещо розширили наукові уявлення про цивілізацію. Сьогодні можна сказати, що полівимірна культура європейських народів зустрілась з новим системним утворюванням – сучасною західною цивілізацією. Цінності цього системного утворення є ширшими, ніж цінності окремих спільнот. Деякі з них зачіпляють етнічно-родові особливості народів, національні інтереси. Національні культури західноєвропейських країн самореалізуються не стільки у власному соціокультурному полі, скільки в полі культури об'єднаної Європи. Питання співвідношення власних культурних детермінант окремих народів, тобто територія, спосіб світобачення, релігія та інше, із загальнообов'язковими детермінантами спільного європейського дому, уже не стільки питання культурології, скільки політики, звичайно ж, і міжнародного права. Малодослідженими залишаються питання співвідношення благ
сучасної цивілізації і культури. Ряд вчених вважає, що сучасні блага цивілізації в майбутньому можуть обернутися катастрофою для усієї культури. Низка традицій у розвитку сучасної західноєвропейської цивілізації зачіпає етнічні особливості народів, стирає межу між національним і загальноцивілізаційним елементами у розвитку культури. Це викликає негативну соціальну реакцію у значної частини населення. Безперечно, ми це можемо бачити на особистому досвіді, коли ми в теперішній час переживаємо вірусологічну кризу, яка впливає на все культурне життя кожної сучасної людини. Тепер трішки поговоримо про поняття художньої культури та художній стиль. Визначимо, які існують художні стилі культурної епохи. Зазначимо, що особливою формою духовної культури є саме художня культура, тобто процес створення, використання, зберігання творів мистецтва. Вона є наслідком творчої діяльності діячів мистецтва, що здійснюється у специфічній образній формі та специфічними художніми засобами. Результатами мистецької діяльності є твори мистецтва, у яких здійснюється відображення окремих художніх образів. Художня культура нерозривно пов'язана з мистецтвом. В свою чергу, мистецтво – це специфічний спосіб пізнання, відображення та моделювання дійсності у формі художніх образів. Мистецтво має той самий предмет відображення, що і наука – навколишній світ, але при цьому вони користуються різними методами його дослідження та відображення. Для художнього відображення характерними є емоціональність, умовність, образність, метафоричність, гіперболізація, суб'єктивність, зумовлена почуттями, переживаннями, світоглядом самого митця. У сучасному житті мистецтво відіграє найважливішу роль. Воно водночас є засобом пізнання та морального вдосконалення людини, засобом комунікації та розваги. Мистецтво є ефективним засобом впливу на людину, формування її внутрішнього світу. Спілкуючись з мистецтвом, людина дістає можливість перенесення в інший ілюзорний світ, часто віддалений історично чи географічно. Ідеологічні моменти, будучи оригінально висвітленими у тканини живих зримих художніх образів, впливають на свідомість самої людини, охоплюючи її розум, почуття, волю. Таким чином, мистецтво допомагає передавати та засвоювати попередній досвід людства, отримуючи при цьому естетичне задоволення від мистецького твору. У ході історичного розвитку художньої творчості сформувались різні види та жанри мистецтва. Види мистецтва – це живопис, малярство, скульптура, архітектура, література, музика, театр, кінематограф та інше. Види мистецтва, які відтворюють дійсність у зримих художніх образах, називають образотворчим мистецтвом – живопис, скульптура, графіка. Кожний з видів мистецтва відображає світ по-своєму, користується різними виражальними та зображальними засобами. Тому для кожного виду мистецтва витворилися свої специфічні жанри. Малярство є монументальне та станкове. Монументальне малярство завжди пов'язане з архітектурою – фрески, мозаїки, вітражі. Станковий живопис існує у різних жанрах, основні з яких – сюжетний, портрет,
пейзаж, натюрморт. Скульптура є кругла та рельєфна, а остання у свою чергу поділяється на рельєф, барельєф та горельєф. Архітектура є фортифікаційна, цивільна, промислова, культова. Характер мистецтва також залежить від історичних умов, соціально-економічного стану та розвитку суспільства. Митець у своїх творах втілює пануючі для свого часу світоглядні ідеї, у доступній для тогочасної людини художній формі, користуючись наявними на даний час мистецькими можливостями. Характерна для певної історичної епохи система художніх образів, засобів та способів, що виявляється у своєрідній єдності ідейного змісту та образної форми, називаються художнім стилем. Стосовно європейської культури, основними є такі художні стилі – античний, візантійський, романський, готичний, ренесанс, барокко, класицизм, романтизм, реалізм та модернізм. Отже, завершуючи нашу першу лекцію, приходимо до наступних висновків. У сучасній вітчизняній культурологічній думці домінує уявлення про культуру як про комплекс явищ, протиставлених природі. Водночас різноманітність підходів до вивчення поняття культура, розбіжності поглядів вчених різних наукових дисциплін у розумінні як самої сутності культури, так і виконуваних нею функцій свідчать про багатогранність цього феномену. Крім того, як ми зазначили раніше, однією з фундаментальних теоретичних проблем є проблема взаємовідносин культури і цивілізації. Особливо загострилась вона у філософсько-культурологічних теоріях кінця 19-20 століття. Внаслідок компаративного аналізу цих феноменів визначалося кілька напрямків у розумінні поняття цивілізація. Зміркуючи над проблемою динаміки культурних процесів, важливо розглядати історію культури з різних методологічних позицій, як на макро, так і на мікрорівнях. Якщо макродинамічна модель уможливлює з'ясування культурних процесів у масштабах цивілізації, то мікродинамічна дає уявлення про них у вузькому часовому інтервалі, в межах культурно-історичної епохи. Щиро вам дякую за увагу і чекаю вас на наступну нашу лекцію, на наступну нашу зустріч. На все добре!